Ale jeszcze odnaleźć własne. Święty Łuka każe do pasterzy, jaki tam pasterzyć, że poznaje te cudy tynu, to będzie dla was znak. Jaki to znak dytyna? Ale tym znakom to jest ludyna. I to mój Jezus Chrystus nawiązuje, że odnowu zrobili z tych najmniejszych, by nie mi zrobili. I nie można mieć dotorknuty bliźniego, by w jakiejś mili nie dotorknuty Jezusa Chrystusa. My wszyscy proces zabuwajmy, a to jest oczywidna prawda, rozwijany świat i prawda Boga objawienia, że jeszcze będziemy w cerkwi na to mówić. Tuto też do Synki wysłano tak bardzo dobrych słów, nie znaję jak to Bogu czynuje, bo ludyna baczy w leci, a Bóg czekaje w sercu. Він знає кожну людину до глибини. Добре було би хоча одну десяту з того, що ти сказав Бог і чекав на мене. Але то не тільки я сам, бо що може сам зробити єпископ? І того є помічники священники, які ходять в те саме священство Ісуса Христа. Свячені, працюють. Я дуже доволений. Mam na to robotę na wizytacji, prawety, tu i tam. Bardzo jak wy lubite tą swoją lękiłszczynę, to i kratki, i parafii, jakie je, nie ma tam bardzo ludzi. To jest po kilkadesiąt, a wy traktujecie, jakby to były takie wielkie parafie po kilka tysięcy. To jest duża ważna rzecz, każdego znajdziecie. I przelejecie te dary, jakie na wasze ruchy złożył Gospodź Bóg. Бачите в тій людині образ Бога. І того вам бажаю, дорогі отці, бажаю то теж і наші консесорії, хто всі є, широсердечно їх вітаю, дякую за цю працю. Бо хоча численно нас не є багато, але праця є така велика, як то була Курія Варшавська. Бо треба те саме зробити, те саме розписати, ті саме розписувати. Все йде те саме. Собі уявити скільки, то нічого, що людей немає скільки. Але праця єпископа і консесорії є та сама велика, бо треба про що дбати, має. Завдяки вам, вашій праці, отці і консесорії, то все якось виглядає, ну, виглядає добре. Все могло би виглядати краще. Дякую сестрам, був там на святий вечір. Бачу, як ви підходите до тих людей, з великою любов'ю, то сидять бідні на тих вісках, де там наш священник, то треба обмити обрати, де там пані доктор, яка хорі люди, що чи треба, чи не треба, йду до неї, і ціла колейка стоїть там драна, вже чекають, що вона прийде. То теж про що свідчить. Підхід до людини, повний любові. І ви то, сестри, робите. Пан, дорогі парафіани і епарафіани, на вас все можна числити, коли що-небудь є. Ви приходите, помагаєте. Дякую вам за це. І бажаю того, що власне все бачите в людях образ Божий. А в церкві його народженого, який все родиться. Бо ми ту церкву так часами, ну, люди трактують ріжно, бо то далеко, що. Але то, що є велика теофанія та літургія, ікони, іконостас, то є той Бог, який приходить в спосіб невидимий, але, як то кажуть богослови, мудро, реальний, то значить правдивий, так, як має бути. І ми з ним контактуємо в цій церкві. І в цій церкві є творити ті дружини, молитви за священників, за вірних, то карітас, відвідуєте тих хорих по домах, то є велика річ. Є то пан директор школи, учні служать весь час, заангажовані все. Асиста вичвічена так, що навіть в Римі не є так вичвічена, як ту. Дорні ожитки служать хлопці з самого початку. Хор пригарно співає, має високий рівень містечки, не можна ще того повстидати. Навіть найліпше, але там диригент кільнує то. Ну що ж, можу вам того бажати, ви продовжувати це. Все бачите то добро, яке Бог дав, що зійшов сам до нас. А в кожній особі ви бачите народженого і присутнього.
smutnego Jezusa Chrystusa. W jakiś sposób nie znamy Mu. To jest jakaś Boża tajemnica. Ale takiego mi nie jeden raz mówił, to, co skazał, co zrobił odnowu, to mi nie zrobił. A więźnicze jeszcze mocniejsze staże. Ja był głodny i dalej jest. Ja był sprawny i dalej pyt. Ja był chory i widali mnie. I więźnicze przed Bogiem zapytaje, gdzie my tebie baczymy. A co zrobił odnowu z tych? No podziwicie. To jest coś w chrześcijaństwie tak cudesnego i szerokie, i głębokie, że to nie można, tak jak św. Paweł skaże, głębina Bożej mądrości, to wszystko dziejecie przez Świętego Ducha. I wszyscy wam ci bażają. Otcze Juri, wam też bażają czego dobrego. My zrobili cały krok, od nas wyszło, щоб залагодити ті справи церковно на Антіюшчині. Ваш митрополит аж до Страсбурга віддав цю справу, ми то залагодили то на наші вірні. Вийшли з того, що церква і так ваші вірні, щоб це церкви можна було ремонтувати, аби церкви не припадали. Ми пішли на ту угоду. То, що хотіли Біланку. І цей дім волонче то дістали, решта ще іде, та справа буде лагоджена, які річі ще є. Проєкти треба дискутувати, то будемо продовжувати, аби ще не було більше ненависті і злості. А всім хай вам цей народжений і цей об'явлений від отця, тобто синка, канцлера, мітра, тівців, сестер, всіх кожного обіймаю, хай вас благословить, захищає в здоров'ї і все дарить ласкою, бо то є найважніший дар – життя з Богом. Бо ті часи так швидко йдуть, чоловік не знає, що станеться на другий день. Христос родився. Христос Святий Володимир, хочу вам подякувати за запрошення на цю чудову святочну гостину. І від імені Слова, а також чую православні громади Богоявища, хочу вам зробити найсердечніше побажання згодних зняних свят. І дай, щоб цей хліб, як є знаком Твого Сина, збуджував в нас ласку і нове Боже життя, і благословив всім ту присутнім і родинам, по ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бог